Доброго дня, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді камінець із Японії Ягіносіма Широ Сюїта з Кіото для чистової обробки ножів та столярних інструментів. Рудник Ягіносіма розташований на схід від Охіро і відомий видобутком дуже гарної сюїти. Лінії на камені це не токсичні лінії, не судзі, це лінії кисудзі, нормальному заточуванню вони ніяк не заважають. Значить, камінець середньої твердості, можна точити любі столові прибори, ножі, столярні інструменти, можна зробити дуже гарну заточку леза. Відмінна абразивна сила на цьому камені, точити дуже легко і швидко. Ось такий камінець. З усіх сторін, крім робочої, запечатаний лаком злегка. Можна ще трохи промазати, хто буде користуватися. Дуже цікавий колір. Взагалі камінець дуже чудовий. Розміри у нього: ширина десь 77 сантиметрів, довжина 207, товщина 38 мм майже. Ось такий камінець. Вага майже 2 кг, 1760 грам. Значить, твердість цього камінця продавець японець позиціонує як четвірочку. Розмір зерна дуже мілкий, десь 8000 і більше. Ну, це все на японських доводочних каменях, це все достатньо так відносно. Ось такий колір у нього. Якщо його змочити водою. Так, в намоченому вигляді камінець має отакий чудовий колір. Зараз візьмемо ножик і подивимося, як він працює. Можна натерти суспензію томанагурою, але я вам скажу так, що камінь ріже просто чудово. І суспензію дає, і вон, бачите, відразу пішла чорнота. Тобто камінь дуже гарний, дуже чудовий. Для бритв, звісно, я думаю, що він буде добрий тільки як предфініш. А для ножів та інструментів це буде просто супер камінь. Вон, не треба навіть наводити суспензію, тобто вона з'являється дуже швидко сама і чорніє практично відразу. Ось такий чудовий камінець. Ще раз, це Шаханіяма Ягіносіма Широ Сюїта із Кіото. Ось такий чудовий камінець. Ну, звичайно, що він йде в гарній коробочці. Він ще був завернутий в таку бумажку. Таке. Кому цікаво, дзвоніть, дивіться опис на сайті. Ціна, все є на сайті. І ще багато камінців японських маємо в наявності. До побачення.